поїв хату та тріше і приходиться шпаклювати. Купив таку шпаклівку по дереву, звичайно. Вже пошпаклював там, де пес погриз. Не будемо рекламувати. У нас є такий шкафчик, в ньому є така тріщина, і потрібно його зашпаклювати, а потім зверху закрасити. Ну, буду красити повністю шкафчик, а зараз просто затягну цю щілину. Беремо, йдемо в щілину, заганяємо шпаклівки по чуть-чуть, не спіша, по максимуму. Витягнув, закручуємо, щоб не засохло. Вона дуже швидко схоче, це екстра шпаклівка. Беремо шпатель і витягуємо. Я до цього цим ніколи не займався, але життя заставляє. Тут, там, де пустота є, додаємо чуть-чуть. Так само під верхом. А ще раз потягну. І все. Тепер закрасить поверха. Тут внизу можна ще чуть-чуть зняти. Щось зніметься. Більше не будемо знімати. Наждачечкою зашліфуємо чуть-чуть. М'яка якоюсь 150-кою, мабуть 200-кою. І все, і поверху закрасимо. Буде нормально.